У деяких квартирах, розповідають харків'яни, температура опустилась вже нижче 20 градусів. Але тих, хто хоче вже зараз відчути тепло від батареї – одиниці. Кажуть, поки потерпіти можна, рятують теплі ковдри і кофти. Це краще, ніж величезні цифри в платіжках. Не дуже холодно, а можна спати під теплим одіялом. Це пора, але я би не хотіла, так як для мене це сильно дорого. У харківських теплових мережах запевняють, готові подати тепло хоч завтра. Але навряд чи це станеться раніше середини жовтня. Хіба що у 10-х числах наступного місяця подачу тепла можуть чекати лікарні та дитячі садочки. Питання, говорять комунальники, виключно у середньодобовій температурі. Вона недостатньо низька для того, аби вмикати опалення. Сама система до зимового сезону готова. Ми в отопительний сезон війдемо вовремя. Нормально підготовлено. Також по капітальному ремонту самих котельних, котлов. Тобто всі ці роботи вже знаходяться либо на стадії завершення, либо завершені. Також вже промиті і підготовлені до роботи. Тому немає ніяких опасень, що отопительний сезон почнеться не в встановлені сроки. Ми готові до нього вже, в принципі, на сьогоднішній день. Но ждемо температурний режим, ждемо 15 октября, ждемо рішення руководителя міста. Закінчуються, говорить Скопенко, лише аварійні ремонти. Гідравлічні випробування тривають. А також ремонти системи подачі гарячої води. В ремонті знаходиться по гарячій воді 273 или 274 дома, но это те работы, которые их выключили, работы будут сделаны, они обратно подадутся. По поводу, что будет зимой, я хотел бы, чтобы зимой все были с горячей водой. Стосовно газу, то харківські теплові мережі вже направили до «Нафтогазу» передплату. Самі комунальники називають такі умови кабальними, але при цьому уточнюють, через відсутність палива зрива сезону точно не повинно бути. Марина Ніколаєва, Андрій Руденков, агентство телевізійних новин.